Доброго здоров'я, гарного весняного настрою бажаю вам я, ведуча Віра Чернець, на телеканалі «Житомир» передача «Мамина доля». І сьогодні до нас на гостину завітала заступник директора, начальник управління спорту, департаменту сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації, майстер спорту Союзу РСР з художньої гімнастики, почесний працівник фізичної культури спорту України Наталія Калкан. Вітаю вас, пані Наталію, в нашій студії. Дуже рада вас бачити, що ви завітали до нас, щоб розповісти про вашу матусю. Ну, як годиться, коли гості заходять до хати, їх частують. Отож, ми сьогодні з вами теж будемо пити чай, я буду вас частувати чаєм. Дякую, всім також добрий день. Пані Наталю, розпочнемо з того, звідки коріння вашої мами, звідки вона родом? Ну, взагалі, все коріння моєї мами, до речі, як і мого батька, знаходяться в Росії. Батько моєї матусі, Одарюк Борис Григорович, мій дідусь, він народився в станиці Березанка Краснодарського краю. Це традиційна кубанська станиця, він потомственний кубанський казак. Козак? Так, і ці традиції, ці спогади у нас зберігаються в сім'ї. І про це знають і мої діти, і будуть знати і їх діти. Моя бабуся, мама моєї мами, народилася в Балашові, теж в Росії, у 22-му році. А дідусь мій, він ровесник революції, 17-го року народження. І, тобто, всі вони на Кубані, хто звідки, але з Росії. Звичайно, головна подія історична і головна подія життєва, яка трапилась у житті мого дідуся та моєї бабусі, це Велика Вітчизняна війна. Вона застала мого дідуся, коли йому було 24 роки. Звичайно, він одразу був призваний в уряди Збройних сил. І від першого до останнього дня Великої Вітчизняної війни він був на фронті. Це була піхота, тобто, ну, скажімо так, по максимуму усі жахи Великої Вітчизняної війни. І, до речі, моя бабуся також, їй було 18 років, коли почалася Велика Вітчизняна війна, і вона також одразу потрапила на фронт в якості медичної сестри. І Сталінградська битва 42-го року, і Курська дуга 43-го року, і Берлін 45-го року – все це було у житті мого дідуся і моєї бабусі. До речі, моя бабуся, маміна мама, вона була доволі тендітного такої статури, невеличкого зросту. І дійсно, ну, і на сьогодні важко собі уявити, як і на своїх плечах з цього поля бою підбирати поранених, їх вихажувати, щоб ставити на ноги. Це така мужність все-таки жінок того часу, воєнного. Це кожна медсестра, вона витягувала з поля бою поранених солдатів. Так, і звичайно, і солдатам як приходилось, і ну, всьому нашому народу. І якщо уявити, що це не один день, не тиждень, навіть не місяць, а це роки такої роки шаленої праці, такого жахіття. Тобто, що їм довелося пережити у житті, не бодай Бог, звичайно, їм велика дяка. Тому у нашій сім'ї завжди День Перемоги – це святе. Ми завжди його відзначаємо, ми все пам'ятаємо. І для моїх дітей це також така подія свята. І тут якихось думок різних бути
не може. Ну, мені здається, що День перемоги – це свято для кожної людини, свято зі сльозами на очах, тому що дійсно перемогти в такій війні важкій з фашистами – це велика перемога нашого народу. Звичайно. І якщо в кожній традиції є якісь такі от речі традиційні, що переходить з покоління в покоління, то в нашій сім'ї це, звичайно, я, до речі, до студії її принесла. Сьогодні принесли. Так, давайте покажемо телеглядачам. Це трофейна зброя, яку здобув мій дідусь у рукопашній схватці з фашистським офіцером. Угу. Це німецька парадна шабля, тобто тут зміїна кожа, срібло. Це та зброя, з якою наш ворог до нас прийшов, і яку він нам залишив. Тобто це сімейна така реліквія, яка у нас зберігається. І я, і мій брат, ми про неї знаємо, ми її бережемо. І я думаю, що будемо передавати з покоління в покоління. Звичайно, давайте також ще ближче. Я подивлюся, все ж таки, це не часто таке трапляється, щоб таку річ потримати у руках. Так, але вона не бойова. На ній немає, скажімо так, крові ворога. Це сабля парадна, але тим цінніший цей трофей. Бо так. Військовий з нею не розлучався. До речі, у зброї прийнято. Тут є, це розповідав мені мій дідусь. Вона не дуже гостра, але якщо її наточити, тут є навіть, бачите, жолоб, де стікає кров ворога. Тобто бойовою вона теж може бути. Не треба, щоб вона була у нас бойова взагалі. Треба, щоб панував мир на цьому світі. Не дай Боже, щоб ще колись діти, онуки переживали війну, те, що дійсно пережили дідусі і бабусі наші. Звичайно. Мій дідусь – кавалер 3 орденів Червоної Зірки, має медаль за відвагу і ще багато нагород за реальні, фактичні військові дії. Одразу після війни мої дідусь і бабуся поженилися. В 46-му році вже народилася моя мама. Після війни. Мій дідусь залишався на військовій службі, і його переводили з військового гарнізону до гарнізону, як це було і прийнято. І моя мама народилася у Латвії, в Рії. Її сестра через 5 років народилася в Калінінграді. Кёнінгсберге. Це так, як тато кадровий офіцер, то їх перекидали з одної частини в іншу. І врешті-врешт перекинули, як ви кажете, до Житомира. І тут він вже завершував свою службу. Потім мій дідусь багато років віддав праці у Товаристві сприяння обороні України. Він відповідав там за кадрову роботу. Це була надзвичайно серйозна організація при Радянському Союзі. Тут в Житомирі він там працював до виходу на пенсію. І моя мама вчилася вже в Житомирі, отримувала освіту. Вона вчилася в 6-й школі загальноосвітній тут. І з самого початку вона була дуже така активна, була лідером, це точно. Вона була старостою класу від самого початку і комсоргом класу. Тоді ці дві посади суміщалися обов'язково, і цим лідером класу була моя матуся. І, до речі, її однокласники і зараз з нею спілкуються. І вона їх всіх пам'ятає, і її всі, у них така, знаєте, до цих пір зберігаються такі відносини. Зі своїм однокласником був Валерій Сорочкін, такий з нею вчився. Мої батьки з тією сім'єю дружили все життя. Їх діти виросли разом з нами. Тобто вони зберігали ці відносини з самої школи. Я знаю також дуже багато її однокласників, саме зі школи, хто до сих пір згадує про неї, питає, цікавиться, і вона ними. Тобто такі зв'язки не втрачені. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, а ось ваша бабуся, ви застали, вона жива ще була, так? Ваша бабуся. І дідусь, і бабуся. Як вона розповідала, що про вашу маму? Якою вона була саме ось маленькою? Маленькою моя мама Галина.
вона, то, що вона була активна, така, але вона вже була, вона з дитинства була дисциплінована, лідером. Дисциплінована, да. Ви знаєте, через у них з молодшою сестрою різниця у 5 років. І я знаю, що на плечі моєї мами в 5-річному віці, як на будь-яку дитину при такій різниці, вже лягають заботи про сестру. Вже вона є навіть фотографії, де вона тримає на руках цього младенця. І потім от її молодша сестра, вона мала такий дуже... Оце був як хлопчик у юбці, да? Молодша сестричка могла йти зі школи, кинути портфелі і казати, там Галя підбере. Тобто от разом з тим, що вона була таким лідером, моя мама, вона гарно, дуже гарно вчилася. І вона була дисциплінована, вона знала, що таке обов'язок, і до цих пір нема навіть мови про те, щоб десь щось не виконати, чи щось обіцяти і не зробити, щось тобі доручили, а ти цього не зробив. Такого не було протягом, мабуть, усього життя. Пані Наталю, я зараз хочу вам запропонувати і нашим телеглядачам зробити невеличку перерву і послухати пісню, де співає кубанський хор і Надія Кадишева. Хай це буде такий спомин про те коріння, де пішло коріння вашої мами. Так, давайте так, послухаємо. Давайте. Душа горит в огне. Зачем, казах, ты в степь умчал на вороном своем коне? Зачем ты встретился со мной, когда давно коня поил? Зачем чубатый сердце покори? Ах, судьба моя, судьба, ах, судьба, ах, судьба моя, скажи, почему? Ах, судьба моя, разлука, судьба, я теперь найти никак не могу. Зачем бросал сирень цветы? Бедой, разлукой не грозя, ни в чем винить не позабыть, не разлюбить тебя нельзя. Зачем взлетел ты на коня, умчал лазоревый рассвет? Ах, судьба моя, судьба, судьба.
На телеканалі «Житомир» передача «Мамина доля». І сьогодні про свою маму Галину розповідає наша гостя Наталія Калкан. Пані Наталю, ось ви вже розповіли про дитинство вашої мами. А як подальше її доля склалася? Юність, молодість? Як з татом познайомились? Я вже казала, моя мама дуже добре навчалася в школі. Особливо їй давалися дуже добре точні науки. Особливо математика. Вона була учасницею математичних олімпіад міських і обласних, і навіть більшого масштабу. Була призеркою, переможницею. Тобто на ті часи, на радянські часи, це було дійсно рівень такий був серйозний. І вона поступила до Краснодарського політехнічного інституту. До Краснодару вона поїхала, бо там були родичі, було до кого в случаї, якщо там звернутися. От, був такий вибір, вступила до Краснодарського політехнічного інституту, де й навчалася відповідно до професії. І в тому ж інституті навчався і мій батько. Його коріння походить теж з Краснодарського краю. Він народився і його дитинство пройшло у станиці Упорная, Лабінський район Краснодарського краю. І, до речі, він закінчував сільську школу, він закінчив її золотою медаллю. І, от чесно кажучи, всі роки мої шкільні, шкільні мого брата, роки шкільні моїх дітей, вже їх внуків, він допомагав. Саме от він, в ньому дійсно, як то, знаєте, загинув надзвичайної таланта педагога. Так. Він викладав і нам, і нашим дітям науки всі, тим більше мені це було потрібно, ну потім ми на цьому зупинимось. От. Тобто рівень тої освіти, яку він отримав в звичайній сільській школі, дозволяє йому до цих пір, а мій син зараз навчається в автодорожньому коледжі, до цих пір з ним сидіти і пояснювати йому, як робиться креслення, як читається чертеж, як тримати олівець, як розраховувати, тобто всі ці речі. Пані Наталю, да. А давайте ви розкажіть, будь ласка, ось, ну, я вже зрозуміла, що познайомились вони в інституті, побралися, так? Яке це було кохання в них з першого погляду? Як це було? Я ж думаю, що мама розповідала вам, ось, як саме це проходило, як вони зустрілися? Ну, дещо розповідала, скажімо так, ну, ми ж не можемо своїм дітям, ми не завжди кажемо всю правду. Ну, не всю правду. Але те, що знаю, те скажу, однозначно, я знаю те, що моя мама користувалася дуже великою популярністю, скажімо так, да, серед її однокурсників, серед чоловіків. Вибір в неї був багатий, я вам чесно скажу. І навіть до цих пір я знаю людей, які працюють і живуть у місті Житомирі, які до цих пір цікавляться, як там твоя мама, як з батьком, а як тобто, ну. І, до речі, чесно кажучи, не прикладає до цього надзвичайних якихось зусиль. Оце, я дуже сподіваюся, що це мені від неї передалося, що просто будь собою, як то кажуть, будь чесною у стосунках. Звичайно. Не треба видавати себе того, чим ти не будеш на самому ділі, не є. І тоді все буде гаразд. І був вибір, були різні історії, але я так зрозуміла, що мій батько просто він дочекався моменту, коли моя мама, на щастя, зробить свій вибір. Ви знаєте, це, мабуть, все-таки доля, Наталю. Тому що, що б там не було, може бути тисячу чоловіків поруч все, а ось той єдиний, це його доля. Так було вже начертано, мабуть, там на небі, що це саме він буде мамин долі. Знаєте, і це дійсно так, бо і були такі історії, мабуть, і випадкові, як вона каже, можна кіно було знімати. Розкажіть, будь ласка, історію, послухаємо. Ну, одну розкажу. Брат моєї бабусі, він жив останнім часом, це вже було і на моїй пам'яті, у Севастополі. І майже кожного року, ну часто принаймні, сім'я туди їздила на відпочинок. І от між якимось там курсом, першим, другим, третім, мама зустрічалася серйозно з якимось там залицяльником, який ну, дуже так вистроював відносини якісь. От. І вона з сім'єю літом зі своєю подругою, сестрею,
сестрою, татом і мамою поїхали до Севастополя. І, ну, компанія молодіж, вони на пляжі познайомилися з курсантами військової морської цієї академії. Ну, нічого, так просто, да, балички, проводили час, може там, ну, зустріч не так. Ну, якщо моя мама каже, що там просто вона дружить, то це однозначно так. Бо це та людина, яка з чоловіками просто дружити точно може. От. І її залучальник з Краснодара, не витримавши тривалої розлуки, він чуть ли не на мопед сів зі своїм другом, і вони приїхали до Севастополя. Звичайно, ні про які танці і зустрічі з курсантами вже не йшло мови. Вони добули цей час, вони там ходили парочкою, нормально. Тобто, і вже їхали назад додому, приїхали на вокзал, і мама, ну от, вона, ну, живіт схватила, ну, хочу, да? І каже, почекайте, на час я відійду, я в туалет. Ну, хорошо. Каже, і виходжу і зустрічаюся з тим хлопцем з військової цієї академії, з якою вона, з яким вона познайомилась просто так. І він каже, ти вже уїжджаєш? Вона, да, ну, просто побесідували. Каже, я йду, і він за мною йде, і вся сім'я на мене отак дивиться. Нібито я спеціально вигадала, що мені кудись треба, щоб перебігтися і зустрітися в той час, коли мене чекає мій хлопець з кимось іншим. І каже, я нічого не стала пояснювати, ніхто все одно мені не повірив, але це стало кінцем оцих відносин з цим хлопцем, з яким вона зустрічалася. І дійсно, от як ви кажете, Бог є на світі. Звичайно. І був такий випадок, і це потрібно було, щоб так трапилось, щоб врешті-решт вона вийшла замуж за мого батька. Цікава історія. Скажіть, будь ласка, а що ось ваша мама найбільше цінує в людях? Моя мама взагалі-то, скажімо так, взагалі дуже любить людей. Вона дуже комунікабельна людина, особистість. Да. І от, ви знаєте, до тих пір, поки людина її не обманула, да, скажімо так, вона вірить їй абсолютно. Тобто, зустрічаючись з людиною, що б людина їй не казала, вона розійшов, да, вона каже правду. І тільки багато разів, якось попадаючи в такі неприємні, да, наївність, навіть якась довірчивість. І от я думаю, що саме відвертість і в стосунках, і, ну, ну, взагалі життєво, мабуть, моя мама і цінує. Таким людям важко жити в світі, які дуже крепко всім довіряють, mm-hmm. так? Як їй взагалі от приходилося в суспільстві, от, маю на увазі, в колективах, де зустрічалися люди, наприклад, ну, нехороші. Як вона от з ними спілкувалася? В колективах, ну, це взагалі вже, мабуть, ну, я маю на увазі, навіть і студентський розділ, колектив, да, так. Студент, от студентами, от вона навчалася, от такий студент, от їй не сподобався, як вона з ним вирішувала стосунки, говорила? Ви знаєте, те, що ця комунікабельність, да, вона могла вийти з будь-якої ситуації. А крім того, наряду з цією наївною довірчістю, вона ніколи довго на це не ображається. Угу. Тобто, от, да, на емоціях щось раз, але забули, вибачили, і ніхто не пам'ятає, не носить в собі якогось такого зла, що от там хтось. Тобто, це, звичайно, теж дуже така корисна риса. В собі не тримати. І будь-що, і це теж іноді навіть здається, можна було б і промовчати. Можна було б цього і не казати. Можна бути впевненим, що моя мама скаже от так, як воно є. Пані Наталю, а що мамі саме сподобалося в татові? За що вона його покохала? Ну, знаєте, якщо б була програма «Татова доля», вона б, мабуть, мені і 2 годин не вистачила. Ну, чесно кажучи, за що покохала, ну, тут можна перелічувати дуже багато рис. Але я вам скажу про себе, мабуть, тому мені настільки, ну, от, непросто, скажімо так, будувати відносини з чоловіками, тому що переді мною приклад мого тата. От.
Це просто, ну я не знаю, я не зустрічала більше таких чоловіків, які б так займалися дітьми, сім'єю, які б вміли все. Все б сприймали гідно. Да? Будь-що б не траплялося, у нас, при тому, що у мами такі лідерські якості, вона така, у нас, от чесно, у нас сім'я. А, до речі, в сім'ї хто лідер? Лідер у нас батько. Батько. Він не такий комунікабельний. Він не так може, ну, от, отак, да, от, не стільки у нього не такий величезний круг друзів. Але мама може дуже багато розповідати, казати, але він скаже, буде отак. І все. І, в принципі, так і трапляється. Ну, це моє таке відчуття. От. Ну, серце, ваше відчуття, воно правильне, угу. Тому що ви відчуваєте, який ваш тато. От після закінчення інституту Краснодарського політехнічного, моїх батьків, вони вже були, вони поженилися. В інституті, так? В інституті їх розпреділили, ну, в Суми. Вони повинні були 3 роки відпрацювати, вони були інженери, відпрацювати в Сумах, як це годилося. І вони поїхали у гуртожиток. В період цих 3 років я народилася, мама приїжджала, вона народила мене в Житомирі. А потім повернулася, декретна відпустка була 1 рік, і повернулася в Суми, де допрацьовували вони ці 3 роки. Мама моя була в раді, як це називалося, молодих фахівців, інженерних оцих. Працювали вони в науково-дослідному інституті. Тобто це були такі, знаєте, як, ну, це вміли робити ці молоді мізки, які збирали разом і працювали над якоюсь проблематикою, проривними якимись технологіями на той час і все таке інше. І потім вони переїхали вже до Житомира, відпрацювавши ці 3 роки. Почали працювати на заводі металевих конструкцій житомирському. І, до речі, у моєї мами 2 записи в трудовій книжці місця роботи. Це Суми і це завод металевих конструкцій міста Житомир. Міста Житомир. Так, моя мама конструктор вищої категорії. Вона працювала у відділі головного механіка в заводі металоконструкції. І що це за відділ? Чим він займається? Тобто цей відділ відповідає за те, щоб все на підприємстві працювало. Всі механізми працювали. Якщо ламається якась машина, якесь щось, обладнання виходить з ладу, моя мама повинна вдягнути фуфайку, зайти в цех, залізти в це обладнання, встановити причину, придумати, як її ліквідувати, а мабуть, як удосконалити цю роботу, начертити, повернутися, розповісти і прослідити, щоб його зробили. І от, ну, знаєте, теж хочу сказати, теж така більш чоловіча робота, ну, так? Ну, це так. Видно, що характер, так, в неї такий. Такий характер, і була вона також і головою профспілки на заводі. Тобто, ну, вона була, ну, дуже активна, завжди мала свою думку, завжди мала її, вміла її викласти, довести. А якщо, знаєте, як і вона сама розповідала, не просто було працювати з робочими цеху. Там і різні слова можна було б сказати, щоб пояснити, щоб було доходчиво, як це, як російською кажуть, знаєте. Да, але працювала вона ефективно. І я коли була маленька, і зараз, я це пам'ятаю, от у нас гідропарк житомирський, ну, житомиряни всі знають, там були атракціони стояли. І за кожним підприємством міста був закріплен якийсь оцей атракціон, щоб він працював. Угу. За ними був закріплений атракціон «Ромашка», він був в гідропарку. І от я знала, ми коли з друзями, чи от бачите атракціон, його ремонтує і слідкує за ним моя мама. Або, наприклад, там от забор обласної лікарні, він і зараз стоїть. Його проєктувала і креслила моя мама. До речі, саркофаг на Чорнобильський АЕС, який був зведений одразу в 86-му році, як тимчасовий об'єкт і стоїть до сих пір. Робився на їх заводі металевих конструкцій, ну, металеві ці конструкції, вони теж їх робили в 3 зміни, і там теж є частка труда моїх батьків.
Тобто, ну, от така професія, така робота інженера. А батько мій, він був теж конструктором і, врешті-решт, головним конструктором Житомирського заводу металоконструкції. Дуже-дуже приємно, дуже цікаво ви розповідаєте, Наталю. Я думаю, що зараз ви можете передати привіт і побажання вашій матусі через наш ефір. Будь ласка. Звичайно, я із задоволенням це зроблю. Тим більше у моєї матусі, ну, скоро, скажімо, незабаром день народження. О, тим і може паче, так статися, тим що паче. Я в цьому році не буду присутня на ньому, бо ну, я змушена буду від'їхати зі своїм чоловіком, то, звичайно, я бажаю. Основне – це здоров'я. Здоров'я, настрою гарного. Да, звернутися до неї. Гарного настрою. А все інше, я думаю, що ми тобі забезпечимо. А зараз, так як у вашої мами з татом таке було велике кохання, і ваша мама дуже любить пісню виконання Анни Герман, то ми зараз її подаруємо. Где бы я ни была, дотронуться сердцем не трудно. Опять нас любовь за собой позвала. Мы нежность, мы нежность, мы вечная нежность друг друга. Пані Наталю, люди закохуються, одружуються, у них народжуються дітки. Ось народилися у вашої мами і тата ви, так? Ви і ще сестричка у вас є. Братик. А, братико ще є. Скажіть, будь ласка, як мама, чому вчила, до чого привчала вас, яка атмосфера панувала у вашій сім'ї? Ну, от, чесно кажучи, у моїй сім'ї відділити окремо маму і іншу родину я не можу навіть, ну, за відчуттям. Тому що ми з братом народилися, у нас різниця усього півтора роки. Тобто ми росли, ну, можна сказати, разом. Були ми типовими такими, знаєте, міськими дітьми, які вже і погано їли, і були, ну, як зараз діти, от вже десь от на тому рівні. І нами займалися, от чесно кажучи, усі. Займалися моя бабуся, мій дідусь, і моя мама, і мій батько. І ви знаєте, от, особливо мій брат, він був такий дуже худий, квола така була дитина, вони як його годували, то це наша родина пригадує до цих пір, що бабуся з дідусем натягували таке занавісочку і робили кукольний театр. І поки мій брат відкривав рота і дивився, то мама з папою йому ложками, ну, якусь там кашу заталкували. От. Тобто всі були задіяні, всі, я дуже багато чого дав мені і мій дідусь, і моя бабуся, і, звичайно, тата з мамою.
І якісь смаки, і художні, якісь там, я знаю, літературу. Да? Привчали читати. І до цих пір мені мама моя каже, оце модне зараз чтення, оце ти може почитай, це цікаво. Mm-hmm. Тобто, я вірю, і дійсно так. От. Ну, тобто, всі займалися. Я не можу сказати, що ми там були з братами, абсолютно ні. Дуже ретельно причому. І крім того, я з дитинства, десь 6 років, я почала займатися спортом. Моїм тренером була мамина рідна сестра. Так, а чому так сталося, Наталі? Ось дивіться, інженери, так все, а ось ви пішли в спорт. Це як трапилось? Ну, ви знаєте, взагалі-то в ті часи люди, да, от сім'ї, от я і пригадую і зараз. Мій батько і моя мама вчили мене плавати, кататися на лижах, на ковзанах, такий активний відпочинок був. Грати, і це було не тільки у нас, так всі жили. І це було абсолютно нормально, і займатися спортом. Всі, мій брат займався, може, не на такому рівні, але він завжди ходив до спортивних секцій. Просто так сталося, що моїм тренером з художньої гімнастики була сестра моєї мами. І тому я вже пішла на гімнастику, і так їю і займалася багато років. Вона була тренером високої такої кваліфікації, вона підготувала багато знаних спортсменів. Mm-hmm. От, і під її керівництвом, тобто в мене вибору, як такого ось не було. Да, вона жила фактично з нами в нашій сім'ї, вона мене водила. Але, знаєте, коли займалися спортом, тим більше вже на високому рівні, дійсно це забирає дуже багато часу і дуже багато сил. Тому якісь провали по навчанню, звичайно, вони були. Незважаючи на те, що я достатньо гарно вчилася на те. І мій батько міг, наприклад, мені викласти курс фізики річний за тиждень, коли він мене бачив. Я могла піти на екзамен, розуміти, про що я кажу, і здавати ці екзамени. Тобто, так нами займалися батьки, так вони, їм завжди було не все одно, де ми, що ми, що ми робимо. Я вже не кажу про те, які були з нами ігри, що вони вигадували, скільки ми їздили разом з ними. Коли мій батько купив свою першу машину, це був Запорожець, ми її так чекали, ми так раділи. От зараз, до речі, мій брат, він дуже успішний бізнесмен в Москві, який теж зробив себе абсолютно сам, не маючи там нікого і нічого. Зараз у нього така шикарна остання марка машини, джип, там, Мерседес, статусна. Але коли вони збираються з батьком, вони пригадують завжди цей Запорожець абсолютно нормально. І не було від того, що він купив джип, більше радості, ніж тоді, коли вони купили Запорожець. Наталю, ви розповідали, що для вашої сім'ї був важкий час 90-ті роки. Це час перебудови. Що ви розказали, що батьки ваші навіть і в наймах були десь по селам, так, в цей період? Була така ситуація, коли держава, Радянський Союз, її не стало. Не стало з заводу зв'язків. Метала не було, нема замовлень. Деякий час вони працювали на заводі без заробітної плати. Деякий час вони працювали, коли завод, цеха і їх офіси були відключені від опалення. І кілька зим вони сиділи і без грошей, і без усіх цих, але вони працювали, продовжували. Потім не було просто грошей. Робота була. Працювати було просто не платили гроші роками. Не було за що купити і поїсти. Просто поїсти. Але, знаєте, оце не скиглити, не жалітися на долю, не шукати винних у своїх негараздах. Це те, що і я, мабуть, взяла від своєї родини, і так воно це було. Це не було притаманне їм? Абсолютно ні. Якщо дійсно така ситуація, був знайдений вихід, у моєї бабусі, вона ще була тоді жива, була знайома, вона жила в селі, і вони домовилися, що мій батько і мама, і ми всі, як могли, будемо допомагати їй обробляти її ділянку. Да, вона була дуже велика, і, тобто, отримувати з цього продукти.
харчування. Але згодом мій тата і моя мама взяли свою земельну ділянку. І, до речі, зараз наша дача, на якій виросли мої діти, це точно абсолютно, разом з моїм батьком і з моєю мамою, там також таке сільськогосподарське, серйозне таке виробництво на дуже маленькому клаптику землі. У нас 4 сотки городу разом з домом. Але з того, що вирощують мої батьки в теплицях, рядом, ми харчуємось, всі наша сім'я, цієї консервації з цього всього протягом року і нам вистачає. До речі, ваша мама дуже смачну консервацію закриває, так? Це я вже чула. Це мої знайомі говорили мені. Закриває і чудово це робить. Причому, от що їй притаманно взагалі, ти не відчуваєш якогось такої напруги в цій роботі, розумієте? Ну, закрили там 20 баночок, ну, собі там. Знає, а що такого? Це, мабуть, з любов'ю вона це все робить. Це їй подобається. Вона знає, що треба, можливо, ще ті часи навчили, що треба, щоб якийсь був запас їжі. Ви знаєте, я вам кажу, от колись, пам'ятаєте, Нікулін, він теж був в блокаді Ленінграда, і хліба не було. Він завжди йшов, є хліб чи нема в хаті, він бере, якщо нема, бачить, іде знову святочкою, бере, купляє цей хліб і приносить в хати. Це просто вже в людині воно закладено, що треба, щоб було запас їжі, бо як немає, то біда тоді стає, так? Так, це дійсно так. Пані Наталю, а як ваша мама до ваших, вже до ваших діточок відноситься, онуків? Ну, я, чесно кажучи, навіть не уявляю собі дитинство моїх дітей без моїх батьків. Бо ну так сталося, так склалися життєві обставини. Я виховувала їх сама без чоловіка, коли моя дочка пішла у перший клас, і з тих пір і до останнього часу. Їх виховання фактично, їх навчання, да, їх взяли на себе мої батьки. Тобто, звичайно, мені потрібно було працювати. Моя професія, вона потребує віддачі, вона, як це російською, востребована. Да? Угу. От у мене робота була завжди. Інша справа, що її, може, іноді було дуже забагато, і мені приходило від чогось відмовлятися. Я працювала і тренером, і директором спортивної школи, і вела платні групи. І навіть спортивні новини на телеканалі і на державній службі я з 2000 року. Тобто для того, щоб я могла реалізуватися як фахівець, а в мене було двоє маленьких дітей, між ними різниця теж, до речі, рік і 9 місяців, мої тата і мама займалися їхнім вихованням дуже багато. І, до речі, і от ця дача, яку вони збудували, мій батько дом збудував своїми руками і продовжує його будувати, до речі, розбудовувати, бо сім'я у нас стає більшою. У них троє внуків. Юлія, вона живе в Москві, це донька мого брата. І все літо, все їх дитинство, вони привезли Юлію, моя Ольга, мій Ігор, вони всі. Все літо були на дачі разом з бабусею. Коли батько ще працював, він просто приїжджав, а потім з ними двома. Якщо треба було вивезти дітей на море, моя бабуся, ну моя мама, їх бабуся, брала їх троїх, їм було, припустимо, 3, 4, 5, ніяких проблем, вона разом з ними їхала на море. Тобто, навіть не можна сказати, як вам допомагали. Краще сказати, як вони їх виховували. Ваша мама, їхня бабуся, була їм теж другою мамою. Я так зрозуміла, все тому так. Що, і знаєте, взагалі бабусі, вони якось більше відносяться з любов'ю до своїх онуків, тому що вони вже старші, от, а ці малесенькі, якась більше любов. Пані Наталі, і зараз я пропоную ще послухати пісню, хай прозвучить теж для мами, та й для усіх мам. Нине моя рідна, ластівочко сива, радісних бажаю і спокійних днів, щоб була здорова, щоб була щаслива, щоб на кожнім кроці Бог тебе хранив. Щоб твоє серденько більше не боліло і дарувало людям світло золоте, щоб душа співала, щоб душа любила, щоб ти раділа за своїх дітей.
моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. Мама, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою на телеканалі «Житомир» передача «Мамина доля», і сьогодні про свою маму Галину розповідає Наталія Калкан. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, а ось зараз у вас якісь є традиції у вашій сім'ї? Коли як ви збираєтесь разом, як проводите час свій вільний, вихідні? Звичайно, ми збираємось разом, і, як правило, ми збираємось у квартирі моєї мами. Вона нас пригощає, вона готує, до речі, готує вона дуже різноманітно і дуже багато. Найкращі часи, я думаю, наші і наших батьків, коли ми зараз збираємося усією сім'єю, приїжджає з Москви мій брат зі своєю родиною, і ми всі разом відпочиваємо, або ми на дачі збираємось, або вдома, немає значення, але ми завжди себе комфортно і дуже спокійно разом одне з одних почуваємо. А які свята ви особливо, ось такі, як, наприклад, Різдво, Великдень, ви зустрічаєте, святкуєте у себе, чи у вас це не прийнято? Що, які свята ви? Ми святкуємо, скажімо так, останнім часом. Звичайно, ми збираємося і на Різдво, і на Великдень. Ми і до церкви ходимо родиною там святити ці речі. Але, звичайно, як я вже казала, День перемоги у нас – таке свято родинне. Дні народження кожного відзначаються дуже, з великою увагою, всі до них готуються. Тобто такі родини. Пані Наталію, ви кажете, що мама дуже гарно, смачно готує. А що таке вона цікавого і смачного готує, ставить на стіл? Якийсь рецептом поділіться? Ой, ви знаєте, я можу сказати, моя конкретно вибрати рецепт я навіть зараз не зможу, бо моя мама така людина, вона завжди готова до змін. Вона завжди готова до нових абсолютно якихось інновацій. Експерименти любить в тому робити. Числі так. У кулінарії завжди їй це вдається. Останнім часом вона, наприклад, освоїла, як готувати лазанью. Вона готує її чудово. Ми всі любимо, тобто отак. Лазанью – це сир там. Вермішель, сир, да, із шкварками, так, оце таке. Фарш, ага. Ясно, там
Доволі складне. Доволі складне, ну, мабуть, дуже смачне. Дуже смачне. Пані Наталю, ну, і я б хотіла, щоб сьогодні ви звернулися до всіх матерів нашої Житомирщини з побажанням. Що б ви хотіли сьогодні побажати їм з нашої передачі? Я дійсно хочу побажати всім матерям найголовнішого для кожної матері, щоб були здорові ваші діти, щоб вони радували вас, щоб ви пам'ятали свої сім'ї, щоб ви берегли своїх батьків. Бо те, що дає нам сім'я, те, що ми отримуємо там і проносимо через все життя, це є нашим стержнем, як то кажуть, да? І нічого більш важливого в житті немає. Я вам щиро дякую, що сьогодні завітали до нашої маминої хати і розповіли про свою маму. Це була передача «Мамина доля», і сьогодні про свою маму розповідала Наталія Калкан, почесний працівник фізичної культури і спорту України. Шануйте, бережіть, не забувайте своїх матерів. Щасти усім!